5-10 минут 20. А у вас именно расписание. Расписание открытия и отправления подготовки. Я вечный троллейбус, это не пассажир. Троллейбус, рамполный, бессемный дан. Шляхи, шляхи, серпанту и луар. За нею стремлять, есть ради борьбы. Научился до счастья, но тем не гони. Працівниками створити таку невеличку експозицію до 50-річчя тролейбусного управління. Але цей захід не був би достатнім, якби не було підтримки з боку секретаря Черкаської міської ради Радуцького Олександра Романа. 11 жовтня виконалось 50 років з того дня, коли міністром було підписаний наказ про створення Черкаського тролейбусного управління. Олександр Романович, ветерани тролейбусного управління і ветерани присутні сьогодні підписали звернення до депутатів міської ради, до голови міської ради. Ну, зрозуміло, що 25 числа зміниться склад і зміниться, можливо, міський голова. Але ми звертаємося, щоб депутати не залишили поза увагою наш колектив і присвоїли ім'я першого керівника нашому підприємству. Морозова Івана Михайловича. Обов'язково. На найближчій сесії міській раді ми розглянемо це питання і ваші побажання будуть враховані. Я мчуся до щастя на дивнім коні. Тролейбус ранковий несе мене вдаль. Шляхи рушниковий, серпанку вуаль. За нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні.